В Україні завершився 7-й фестиваль мистецтва кіно для дітей та підлітків «Children Kino Fest». Цього року він вперше відбувся онлайн. Третій рік поспіль гран-прі отримала українська стрічка. Найбільше глядачів проголосували за фантастичний пригодницький фільм Анатолія Матешка «Фокстер і Макс». У конкурсі короткометражних фільмів, знятих дітьми, найкращим визнали «Сузір'я єдинорога». 14-річна Влада Березанська з Фастова зняла історію про те, як дівчина втікає на околицю міста, виконуючи умови екстремального флешмобу «Зникни на 24 години». Фестиваль, нагадаю, вперше в історії відбувся онлайн через карантинні заходи по всій країні та зібрав понад 130 тисяч відвідувачів сайту. На перегляд фільмів та голосування за гран-прі Children Kino Fest зареєструвалися понад 20 тисяч глядачів. Разом вони подивилися 20 441 годину фільмів. Фактичних відвідувачів більше, ніж зареєстрованих, бо дивитися картини збиралися цілими сім'ями. Наступний 8-й Children Kino Fest відбудеться з 28 травня по 6 червня 2021 року. І переможцем, володарем гран-прі кінофестивалю Children Kino Fest 2020 року стає стрічка, яка і мені особисто, і сподіваюся, певно, колегам теж здалася найбільш серйозною, зрілою роботою, особливо тому, що там є особиста історія, пов'язана з цим. Це дійсно такий серйозний продакшн, це історія про дружбу, про мрії, про надію. І це фільм режисерки Влади Березанської «Сузір'я єдинорога». Тут. Єдиноріг. Може, корова? Отже, кращий український дитячий фільм цього року «Сузір'я єдинорога» гран-прі дитячого конкурсу. Іграшова винагорода 20 тисяч гривень. Вітаю! Ребята, ви молодці! Розкажіть, ви професійно знімаєте кіно, чи це все-таки ваша перша робота? Це не перша наша робота, як наша. 15? Як акторки, то це не перша робота, тому що я знімалася до того у короткометражці «Співай, Санька», її також показували на фестивалі міжнародному. І вона зайняла третє місце. Ось. Ого. А як режисерка? Як режисерка – це дебют, можна так сказати. Вітаю. І відразу перемога на нашому дитячому фестивалі.